Дорогі колеги, ми вас вітаємо від усієї спільноти EdCamp Україна. Вітаємо з тим, що ви маєте таку можливість фізично зустрітися сьогодні і провести цей час разом задля професійного обміну і зростання. І бачити очі одне одного вживу, бо це зараз великий привілей. Сьогодні так вийшло, Ево, що ми... Олександр виступає своєю групою підтримки. Він сьогодні на хазяйстві з 2 дітьми вдома. Я взагалі-то обожнюю суботи, бо виходить так, що в суботу в мене День тата, і одночасно я виступаю на наших регіональних конференціях у форматі EdCamp, які відбуваються через пандемію у онлайновому форматі. І ви бачите, що настрій у нас так швидко змінюється, тому ми сьогодні будемо удвох, і в будь-який момент мене можуть забрати. Але я як людина, яка заснувала рух, і Олена як людина, яка з першого дня з нами, ми радо поговоримо з вами про нову українську школу. Так, Ево? Поговоримо? Оце все ж для вас, нова українська школа, для дітей. Ви знаєте, друзі, я не знаю, чи є там Євген і Анастасія, але ми приголомшені тим, як ви готувалися до вашого EdCamp, і бачили, навіть є такий набір стікерів Telegram, де написано, що ми змінюємо де ми змінюємо мислення, а не змінюємо зміст. І напевно про зміну мислення насправді і є нова українська школа, в першу чергу, як і в принципі рух EdCamp. Я хотів би сказати, що напевно, пані Олено, беріть слово, бо я маю бути зараз нею. Ви там трошечки зробіть все, що можете. Давайте. Колеги, я би попросила організаторів дозволити мені демонструвати екран, щоб я могла запустити презентацію. І ми з Олександром були долучені ще до створення самої концепції нової української школи. Зараз ви можете це все бачити. Скажіть, будь ласка, чи видно? Да. Который заминка, коллеги за спольною будуть в 2 години виступати. Зараз ми перенесемо, у нас є весь відеозапис Юрія Павлова, іншого спікера, білоруса з Америки. Власне, концепція нової української школи, яка зараз є основною реформою освіти в Україні, яка стосується середньої школи передусім, але зачіпає і торкається безперечно і вищої школи. Вона створювалася не тільки у високих кабінетах міністерства, а до неї були долучені дуже багато звичайних, але незвичайних людей. Це і вчителі, вчительки, які працюють в школі, це і батьки, це і громадські організації. І ми з Олександром пишаємося, що навіть не тільки ми долучилися, і історично в документі зафіксовані навіть є наші прізвища. Ви бачите, от є Олександр Елькін, я тут, правда, ще була Малахова, а тепер уже Масалітіна, то не завжди мене можна пізнати. І ця сама реформа, коли вона розроблялася, я дуже добре пам'ятаю, як ми прийшли на найперше засідання, де наша Академія наук України, педагогічна, презентувала концепцію для реформи, яку напрацювали вони. І коли ми всі на неї подивилися, не в усіх стало сміливості сказати про те, що ця концепція не була про реформу і не була про дитину. Вона залишалася бути концепцією про оцю освітню машину, яка в якийсь спосіб рухається, для якої дитина є тільки засобом для існування. Знаєте, коли от є навіть такий анекдот, що яка хороша школа, ще дітей би не було, взагалі прекрасно легко було би працювати. От, власне, десь такою була концепція, презентована Академією нашої педнаук. Тому якось дуже активно підключилися до обговорення
освітяни, і в нас знайшлися люди, яким стало сміливості, і ми пишаємося, що ми з Олександром серед них, щоб сказати, власне, про те, що хочеться дійсно реформи. Є у нас така метафора про реформу української школи і про те, якою ми бачили освіту раніше. І ця метафора народилася тоді, коли були проведені фокус-групи з директорами і директорками шкіл. І от одна з директорок сказала, що у нас дві проблеми в навчанні. Одна – це перевантаженість предметами, бо предметів є багато, і великої ваги мав середній бал атестата перед вступом у вищі заклади освіти, і того було велике навантаження на дітей, оскільки треба було, щоб всі предмети вони тягли добре, і добрий був атестат, і гарно скласти ЗНО, і це було трошки таким перевантаженням. А друга проблема – це те, що за оцінками наших педагогів, та система освіти, яка була до старту реформи, і яка частково нам перейшла у спадок від Радянського Союзу, частково була чимось уже якось змінена в умовах незалежної України, але тим не менше. Вся освіта давала якісь відірвані від реальних умінь і компетентностей знання. І от народилась така метафора, що випускник української школи був як фарширована риба, тобто освіта, школа намагалася нафарширувати сумою знань дитину на виході, але ця фарширована риба не могла плавати. І ми досі використовуємо часто цю метафору, тому що вона дуже добре описує те, від чого ми хочемо відійти. Також, коли ми аналізуємо, щороку ми ретельно опрацьовуємо всі міжнародні документи, звіти, дослідження, які стосуються освіти в усіх країнах. І от якраз за результатами одного з досліджень і OECD, і Всесвітнього економічного форуму, ми знайшли таку прекрасну формулу, розвиток якої потім Олександр побачив, коли їздив на стажування до Сингапуру. Вона про ставлення і про його вагу у тому, що відбувається в освіті. Ця формула дуже проста. Ви бачите, що освіта дорівнює ставлення помножене, а в дужках знання і навички. І от важливо що якщо в нас є знання, якщо в нас є навички, це добре. Але якщо ставлення, оцей ціннісно-ставленнєвий компонент дорівнює нулю, тоді вся освіта буде дорівнювати нулю, тому що помноження на нуль дає нуль. І от це те, що дуже важливе є, можливо, воно не так прописано у нормативних документах, не так очевидно читається, але це те, що є дуже важливим у реформі нової української школи. Ось оце ставлення і оцей компетентнісний підхід до тих знань і навичок, які отримує дитина в школі. Можливо, якщо повернеться Олександр, він трошечки більше ще скаже про цю формулу, він дуже любить її пояснювати, я про неї лише зараз так побіжно згадую. От Олександр повернувся, ви хочете глибше пояснити формулу, я тільки про неї згадала трохи. Колеги, я дуже дякую вам за розуміння. Відбулося справді чудо, і Ева заснула, тому я можу до вас приєднатися. Так хутко. Та, бачите, це досвід татівства такий. Але насправді в суботу, як вже я казав, такий день, коли і діти, і едкемпи, усе разом. Пані Олено, ви вже показали, колеги, я так? Я сказала коротко про метафору фаршированої риби, про те, як починалося обговорення і рух реформи, і ми дійшли до формули. Я побіжно сказала, що ви поглибили її у Сингапурі і дуже любите її пояснювати. І тут чудо прийшло, якраз ви добре, вчасно повернулися. Так, я побуду з вами небагато часу, хотів би розказати трохи про цю формулу і про кілька таких магістральних ліній, які пов'язані з реформою нової української школи, і залишити далі вас точно зеленою. Я думаю, що є у цій аудиторії і викладачі математики, які дуже добре розуміють, і інші, тут немає жодних якихось таких важких смислів, що відбувається
відбувається з результатом освіти, якщо у нас змінюються різні компоненти цієї формули. Так, наша традиційна пострадянська школа, вона більшою мірою знаннєва, і там мало про навички, зовсім немає про ставлення. Ну, навіть коли у нас є з вами немає навичок, бачите, результат, коли навички дорівнюють нулю, результат освіти все ж таки є. Є певне ставлення, вони помножуються на знання, які даються, є результат освіти. Коли немає знань, що теж не дуже добре, бо все ж таки без знань важко рухати і важко здійснювати якісь реальні практичні кроки в житті, але є певні навички, є ставлення і є результат освіти. Але подивіться, будь ласка, що відбувається, коли немає ставлення. Коли ставлення дорівнює нулю, або більше, коли ставлення є від'ємним числом, зі знаком мінус. Ми бачимо, що тоді результат освіти, він теж стає негативним. І це щось про те, що ми розуміємо під поняттям компетентності. Так склалося сьогодні. Можливо, це збіг, а я людина, яка не дуже вірить у збіги. Сьогодні у нас відбулося ще зранку і відбувається, продовжується зараз в Україні події EdCamp в онлайновому режимі. Ви знаєте, що в Україні дуже такий високий сплеск коронавірусної хвороби, і, відповідно, ми не можемо проводити зараз офлайнові заходи. І що цікаво, що кожна з сьогоднішніх подій так вийшло. Вона говорить про важливі магістральні речі, які пов'язані з реформою нової української школи. Одна подія присвячена компетентнісному навчанню і чим це відрізняється від традиційного навчання. Інша подія, вона говорить про педагогіку партнерства і так далі. І я сьогодні нашим українським освітянам ставив питання, коли спілкувався з ними на відкритті, про те, як вони розуміють компетентності, як вони розуміють педагогіку партнерства, як вони розуміють інші компоненти формули нової української школи. Далі вона буде розширена. І всі вони кажуть різними словами, але про одні і ті ж самі речі, про які я встиг вам сказати на початку. Це про зміну, в першу чергу, мислення, але і, звичайно, про зміну інших речей. Як у вас було сказано на стікерах у телеграм-каналі, які розробила чудова команда EdCamp Беларусь. А можливо, до речі, в цій залі є і українські освітяни. Я бачив кілька світлин у стрічці на Фейсбуці, що частина нашої спільноти теж доєднується, і це дуже приємно. Тому я хотів би зараз втрутитися і сказати про кілька важливих речей, які насправді, колеги, об'єднують нас з вами, і ми маємо вже з вами спільні плани. Ви ж знаєте, що рух EdCamp є міжнародним, він наразі поширений у 44 країнах світу, і в Україні він вважається найбільш потужним і численним. Ми нещодавно підрахували з Оленою, що ми маємо представництво EdCamperів і EdCamperок у кожній другій українській школі. І причому у кожній з таких шкіл у нас є такі кластери по 3 людини, які об'єднуються навколо ідеї EdCamp і реформи нової української школи. І наші такі спільні плани, вони з найближчого. Ми готуємо проведення Всесвітнього дня гідності. Це теж такий міжнародний день і дискусійний урок про те, що таке гідність. Ми його традиційно вже 5-й рік проводимо для України. Долучили за цей час понад 100 тисяч учнів і учениць. Зараз. І вперше ми хотіли би запросити білоруську спільноту для того, щоб ви теж взяли участь у Дні гідності. Його заплановано у проміжок часу з 21 листопада по 9 грудня, і Євгена і Анастасія обов'язково скаже вам, як можна долучитись. І друге, колеги, що є надзвичайно крутою новиною, це те, що наступного року ми плануємо проведення EdCamp для країн Східного партнерства, де будуть запрошені освітяни з Білорусі, з Вірменії, з Молдови, з Грузії, ну і, звичайно, з України. Я зараз виступаю. Секунду. І ми вас радо хотіли би побачити в Україні наступного 21-го року і вже в такому офлайновому форматі. Ось, я переказав найголовніші речі про життя нашої спільноти.
оцю формулу про те, як змінюється мислення у новій українській школі. А далі Олена розкаже, як це впливає на зміст, як це впливає на підготовку українського вчительства, як це впливає на програми, державні стандарти, форми проведення, бо, звичайно, нова українська школа – це реформа на десятиріччя. І от за цей час от ми з Оленою були радниками міністра освіти і науки України 3 осіб вже. Тобто у нас зараз вже 4-й міністр, який змінився з моменту запровадження реформи нової української школи. Звичайно, для будь-яких таких серйозних речей дуже важлива політична воля і упевнений рух у тому напрямку, який був запланований. За перші 4 роки реформи ми можемо сказати, що цей компас поки що працює і нас не підводить, і реформа змінюється, і впроваджується. Що саме вдалося і чого нам ще не вдалося, теж вам розповість Олена. А ми будемо раді залишатися на зв'язку з білоруською спільнотою. І вибачте, що мене постійно смикають діти, я не можу бути сьогодні з вами повноцінно на цій зустрічі, але дуже приємно бачити ваші обличчя, дуже приємно, що ви прийшли на EdCamp Білорусь і в тих умовах непростих політичних, які зараз у вашій країні, те, що ви рухаєте зміни в освіті, це визиває величезну повагу. Бо нова українська школа – це є важливий результат реформи, реформа Революції Гідності. Коли у нас була у 2014 році революція, разом із революцією народилася реформа нової української школи. І ми бажаємо вам теж сталих, серйозних змін в освіті. Будемо раді, якщо чимось підтримуємо. Ми готові вас підтримувати і чимось можемо бути для вас корисним. Пані Олено, віддаю все вам, бо вже Ема прийшла. Дякую, Олександр, дякую. Мене смикають, перепрошую. Можливо, в кінці зможу на запитання долучитися, але подивимося. Друзі, ми знаємо самі, що на EdCamp дуже важливо будувати сесію так, і це ми нашим спікерам і спікеркам завжди наголошуємо, щоб люди, які були на сесії, могли взяти щось хай одне невеличке, але дуже помічне і дієве, і використати потім у своїй роботі одразу. Тому зразу вам показую слайд, кажу, що ми цю презентацію, звісно ж, вам надішлемо для того, щоб ви нею скористалися. І те, про що ми зараз проговоримо тезово, ви зможете більш глибоко прочитати у, власне, концепції нової української школи. Ось тут є посилання на цей буклет, який ви можете завантажити, він українською мовою. А також є посилання на веб-ресурс «Нова українська школа», який був створений якраз для комунікації цієї реформи на країну. І там є дуже багато і статей, і різних помічних матеріалів, ідей методичних і так далі. Дуже багато цікавого, корисного контенту, який, ми переконані абсолютно, що і вам може стати в пригоді, і тому закликаємо ним скористатися. Я не знаю, як саме у вашій країні, що чутно про реформу освіти в Україні. Ми трошки стежимо за тим, як іноді буває, трохи перекручується сутність, і я не знаю, чи це така вада, чи особливість медій, що іноді вони щось трошечки подають не так. Тому ми з Олександром, як люди, які не тільки були долучені до розробки реформи, а які з душею і серцем вболіваємо і йдемо в ногу з цією реформою, хочемо, щоб ви від нас з перших вуст почули все, як воно є насправді, в чому її суть і що відбувається з реформою в Україні зараз. Пам'ятаєте ту метафору, про яку ми згадали, що діти по завершенні школи здавалися нам такими фаршированими рибами, які знають дуже багато, нафаршировані знаннями, але не знають, як краще їх застосувати в реальному житті. Саме тому мета нової української школи була сформульована в такий спосіб, що ми хочемо, щоб потужну державу, конкурентну економіку ми можемо досягти тільки завдяки згуртованій спільноті творчих людей. Що це мають бути відповідальні громадяни, активні, підприємливі. І саме таких випускників і випускниць і вважає реформа освіти, що має готувати школа. Тут ви бачите концепт взагалі, як виписаний, яких випускників
має готувати нова українська школа, тому що зараз реформа доросла лише до 3-го класу. Перший, другий клас вже навчаються в нас по реформі НУШ, 3-й клас зараз почав, 4-й клас тільки в режимі пілотування. Так от, коли ці дітки, які зараз в перших, других, третіх класах досягнуть випускних класів, ми хочемо, щоб вони були цілісними особистостями передусім, людьми, які володіють критичним мисленням, які свідомі, які можуть розуміти, що відбувається довкола них, і самі приймати рішення про своє життя. Ми вважаємо, що важливо, аби ці діти були патріотами своєї країни, тобто любили, цінували все те, що є в країні, але в той же час з повагою і з увагою, і з прийняттям ставилися до інших культур, інших країн і могли спокійно інтегруватися у світову спільноту, цінуючи своє і поважаючи те, що є в інших. І це мають бути інноватори. Ми розуміємо прекрасно, що зараз світ змінюється надзвичайно швидко, і навіть всі футурологи, які вони сходяться в одному, що якщо раніше у нас прогрес розбивався по якійсь такій кривій лінії, яка йшла вгору, то всі говорять, що вже в 20-х роках, там 20-й, 21-й, 2-й, 5-й і так далі, це буде вже не крива розвитку і прогресу, це буде вертикальна лінія. Тобто всі зміни стаються настільки швидко, що важко за ними встежити. Тому важливо, щоб школа готувала таких молодих людей, які б самі були інноваторами. Вони б не намагалися якомога швидше перебирати ногами, щоб встигнути за цим потягом світовим, а щоб вони були десь у голові цього потягу і самі створювали зміни. Народилася ось така формула нової української школи. Це така просто красива картинка, символічна, а на наступному слайді я хочу, щоб ми зупинилися докладніше і розібрали ті важливі 8 компонентів, про які навряд чи докладно розказують засоби масової інформації, але які є тим фундаментом, на якому все базується. Отже, основні 8 компонентів реформи освіти в Україні, яка називається «Нова українська школа», такі. Передусім, це новий зміст освіти, який заснований саме на формуванні компетентностей, необхідних для успішної самореалізації в суспільстві. І тут дуже поважне місце належить формуванню м'яких навичок, а не тільки твердих. Тому що, знову ж таки, якщо звернутися до серйозних досліджень, зокрема і футурологічних, всі вони говорять про те, що майбутнє за тими людьми, які максимально володіють м'якими навичками, тому що все, що тверді навички, скоро замінять людину техніка, комп'ютери, роботи і так далі. Тобто зміст освіти зараз в Україні переформатовується, і далі ми подивимося як, для того, щоб дати більше не знань, а компетентностей. Другий компонент – це умотивований учитель. І це людина, яка має свободу творчості і розвивається професійно. Це другий компонент, ви самі розумієте, що це якраз та цільова група руху EdCamp в усіх країнах. Коли нас запитують, яка мета EdCamp, ми завжди кажемо, що наша мета – це щоб наші діти були щасливі і знайшли прекрасне своє місце в тому світі, в якому їм доведеться жити. Але ми прекрасно розуміємо, що чарівним ключиком до цього прекрасного майбутнього є педагоги. Тому що якщо педагог сам чогось не вміє, не знає, не поділяє якихось поглядів, він ніколи не зможе це передати дітям. Тому це надважливий компонент, і це зафіксовано навіть в тих законах, які були прийняті на підтримку реформи. Це закон про освіту, загальний рамковий закон, закон про повну загальну середню освіту, закон про освіту дорослих і про профтехосвіту. Третій компонент – це наскрізний процес виховання, який формує цінності. Тобто, коли ми говоримо про компетентності, про зміст освіти, про знання, ми не можемо
осторонь залишити оцей базовий компонент людських цінностей. Ми свідомі того, що дуже часто за цим прекрасним словом цінності різні люди, різні культури, різні релігії можуть вкладати дуже різний смисл. Але ми говоримо про цінності, це той компонент ставлення, так, який був на формулі, про яку говорив Олександр, і це базові людські цінності. І у зв'язку з цим компонентом зараз це те, про що ви можете докладніше дізнатися і стежити за цим окремо. Ми запроваджуємо програму соціально-емоційного етичного навчання. Це світова міжнародна програма, яку розробили на базі університету Еморі, міжнародна команда дослідників, яка якраз сформована на формуванням яких навичок і таких загальних цінностей людських. Це співпереживання передусім, і фокусування уваги і розуміння. Четвертий компонент – це децентралізація, ефективне управління. І тут передусім ми говоримо про реальну автономію шкіл. До цього часу в українській системі освіти все було дуже централізовано, була дуже серйозна вертикаль, і це виливалося в те, що школи дуже різні, потреби в цих шкіл, бачення їхнього розвитку теж відрізняється залежно від того, чи це місто, чи це село, яка там є громада, які є особливості. А виходило так, що всіх якби гребли під одні граблі, і дуже складно було забезпечити реальну продуктивність. І тут і рамковий закон, про який я згадала, і підзаконні уже нормативні акти на його виконання, вони зробили дуже багато для того, щоб школи отримали автономію. Наведу такі два приклади. Перше, це те, що всі директори тепер в українських школах – це виборні посади. Раніше було так, що районо призначало в кожну школу директора, і, звичайно ж, оскільки директор безпосередньо залежав від керівника районо, він не міг приймати якихось таких власних рішень. Він завжди змушений був озиратися, завжди у нас школи, освіта – це було таке, знаєте, електоральне стадо, яких змушували голосувати залежно від того, яка влада приходила. І от зараз, відповідно нового закону, директор – це виборна посада. Проводяться відкриті конкурси. На цьому конкурсі присутні як представники органів управління освітою, так і батьківська спільнота, громадськість. Це все відкрито, публічно. І директор, ті люди, які подаються на конкурс, вони мають представити концепцію розвитку цього закладу освіти, який збираються очолити, а вже от всі ті зацікавлені люди, для яких важливо, що буде в цьому закладі освіти, вони вирішують, яка концепція, чия їм більше до душі. Це один приклад. Другий приклад – це теж те, чим ми дуже досягнення, яким пишаємося. Нам вдалося демонополізувати систему підвищення кваліфікації педагогів. До цього часу в Україні підвищувати кваліфікацію можна було лише в обласних інститутах підвищення кваліфікації. От скільки областей, скільки таких інститутів. У мене в родині дуже багато вчителів, зокрема тітка моя, заочка в звичайній сільській школі. Я коли працювала в університеті, в мене на парах дуже багато було педагогів, які розповідали, що щоразу, коли вони приходять на курси підвищення кваліфікації, хтось із викладачів, не всі, звичайно, але більшість, діставали свої жовті конспекти, сторінки і прочитували їм те саме, що вже 5 років тому і ще 5 років перед тим вони вже слухали. І якби обійти це було неможливо. Тому була дуже серйозна корупційна складова. Педагоги для того, щоб зекономити навіть просто свій час і не слухати щось, що для них не актуальне, вони змушені були давати хабарі для того, щоб не ходити на такі курси підвищення кваліфікації, лише отримати в кінці папірець. І от зараз, відповідно до нових законів, получається так, що в Україні педагог має повну свободу. Він може сам обирати, де, коли, в якій формі, в якого суб'єкта підвищення кваліфікації він свою кваліфікацію буде підвищувати. Він може ходити і в інститути післядипломної освіти, бо я ще раз наголошу, що якби не всі ж от в такий спосіб працюють, є дуже багато хороших фахових педагогів там.
Це може бути якийсь університет, це може бути громадська організація, це може бути міжнародна організація, це може бути фізична особа-підприємець і навіть просто фізична особа. От Марія Іванівна з Трудолюбівської школи Полтавської області може розробити якийсь прекрасний, от в нас є Валентина Федоряка, яка розробила методику використання технологій Scrum в освіті. Вони по Scrum вивчають фізику і математику в їхній школі. Тобто вона може цю свою методику надавати як підвищення кваліфікації, за це отримувати державне фінансування і видавати сертифікати про підвищення кваліфікації. Тут є ще дуже багато питань і непропрацьованих лакун, але це тема цілої окремої розмови. Але це приклад того, як школа автономно, бо лише педрада приймає рішення про те, де педагоги цього закладу освіти будуть підвищувати кваліфікацію і яка буде їхня індивідуальна траєкторія професійного зростання. П'ятий компонент – це педагогіка, що ґрунтується на партнерстві. Знову ж таки, те, що дуже було в наших школах, і чесно скажу, воно ще багато де й залишається, тому що неможливо отак, знаєте, нема в нас чарівної палички, яка би дозволила одразу все це змінити. Тому це ще є відображення цієї освітньої вертикалі. Дуже часто ставлення педагога до учнівства було таким, що педагог вивищується і от як він сказав, так і має бути. Звичайно, це ніяк не сприяло ні розвитку індивідуальності, ні розвитку самостійності чи критичного мислення. Бо, як ото кажуть, крок вліво, крок вправо не можна було зробити. Тому зараз дуже багато було вкладено зусиль для того, щоб провести тренінги з педагогіки партнерства, і це теж та методологія прописана, вивірена, апробована, яку ми вам дуже рекомендуємо і якою готові вас теж підтримувати, якщо буде на те такий запит, про те, як налагодити реальні партнерські взаємини в цьому, як то кажуть, золотому трикутнику батьківство, учнівство і вчительство. Тому що з однієї сторони, начебто ж всі зацікавлені в тому, щоб дитині було добре в школі, щоб вона там отримала прекрасні знання, компетентності, навички і знала, що їй робити далі в світі, але на практиці виходить так, що часто педагоги звинувачують у чомусь батьків, батьки звинувачують, як правило, педагогів, іноді розглядаючи школу як таку певну камеру зберігання, коли вони приносять дітей, а потім їм би хотілося з цієї камери схову прекрасну вже готову дитинку забрати, таку ідеальну. І дуже часто дорослі в цих взаємних претензіях вони взагалі забувають про дитину, взагалі забувають спитати в дитини, що вона думає. А як можна виховати дорослу людину, яка би думала, могла самостійно приймати рішення і нести відповідальність за прийняті рішення, якщо не давати такої можливості протягом навчання? Тому це дуже важливий п'ятий компонент педагогіки партнерства. Шостий компонент формули нової української школи – це дитиноцентризм. Ми з цього почали. Вся реформа НУШ, вона спрямована на те, щоб трошечки перевернути оцю систему. І щоб дитина з такого палива для оцього освітнього маховика, на якому є школи, є методкабінети, є відділи освіти і так далі, щоб все ж таки дитина постала в центрі. І ми подумали про те, що діти в 21 столітті, можливо, суттєво відрізняються від тих дітей, які були в 20 столітті, і з якими починали працювати педагоги, які 20 років там, чи 10, чи навіть 5 закінчили педагогічні виші. Тому і зміст освіти, і сама форма організації, воно все підпорядковане тому, що в центрі у нас є дитина. І ми говоримо якраз про цей дитиноцентризм в хорошому розумінні слова. На жаль, не всі наші педагоги розуміють цей компонент, і дуже часто нам доводилося чути від нашого вчительства, що це нам діти на голову сядуть, що ми тепер, значить, мусимо їм кланятися і так далі. Я наведу один приклад.
Ми на всіх регіональних едкемпах, коли їздили і починали тільки комунікацію реформи нової української школи, це пояснювали. От у нас, наприклад, є в першому класі така практика, як ранкове коло. Вона полягає в тому, що до початку ще уроків всі дітки є спеціальний для цього куточок з м'якеньким килимом, або щось таке застелене, якісь подушечки, щоб вони могли зручно вмоститися. Не просто зразу сісти отак за партами, а коли вони прийшли з дому зранку до школи, вони зручно якось вмощуються, можуть взяти там якусь свою іграшку улюблену. І педагог на одному рівні спускається з дітками, сідає рядом з ними на цю підлогу, це ж єдине коло. І проводиться такий скринінг, тобто діти діляться, а педагог в цей час дізнається, може якась дитинка погано спала, в когось болить животик, в когось, можливо, сварилися батьки, і дитина переживає. От оце ранкове коло, воно дає можливість педагогові зробити швидкий скринінг того, в якому стані емоційному, фізіологічному знаходяться діти у її чи його класі. І, враховуючи це, далі проводити уроки, тому що, можливо, якась дитина потребує саме в цей день, там, в цей період якогось іншого підходу. І дуже багато, на жаль, наших вчительок початкових класів, я думаю, що це як і у вас, вчителя чоловіка в початковому класі важко дуже знайти. Вони є, але це там просто одиниці. Було таке обурення від педагогів, як це так, ми маємо опуститися і сісти з дітьми, як це, ми будемо на карачках лазити, а в мене спідниця, а в мене підбори. І ми отак сідали теж школами, починали говорити про те, що це дітки, і щоб говорити з ними, і вони вас почули, варто бути хоч би на одному рівні очі в очі. І, можливо, варто вибрати інший, більш зручний одяг для того, щоб прийти на роботу там в початкову школу, а не 10-сантиметрові підбори і вузьку спідницю олівець, в якій ти можеш навіть присісти до дитини. Знаєте, воно може здатися такі речі якісь дуже простими, чи наївними, чи ще щось, але я вам розказую, як є. Бо хтось одразу сприймали і розуміли, і дуже раділи, і казали, нарешті, от відбувається таке зміна. Але була і частина несприйняття. Але коли ти починаєш з людьми говорити і пояснювати глибше, для чого це робиться, що це не приниження педагога, присісти і спуститися на рівень дитини і з ними поговорити, а це є для цього певна мета, і вона відповідає там твоєму вчительському покликанню, потім більшість людей розслаблялися. Але теж скажу, це факт, що частина педагогів просто звільнилися, вони не змогли прийняти цю концепцію реформи. Причому я вам скажу, що це іноді люди деякі підозрюють, що, можливо, це тільки люди старшого віку, там старорежимні, так скажемо, не витримують і йдуть. Це неправда, бо і звільнялися, не приймаючи реформу, не тільки вчительки старшого віку, було багато і молодих, і навпаки, є дуже багато педагогів літнього віку, навіть які вже на пенсії, але залишаються працювати, які, знаєте, горять душею і серцем за дітей, вони навпаки сказали, нарешті ми отримали свободу робити те, що ми і так давно хотіли. Сьомий компонент – це нова структура школи, яка дає можливість і засвоїти новий зміст, і набути компетентності для життя. І я трошечки переведу слайд. Я сподіваюся, що вам добре видно, але я прокоментую, що до цього часу в Україні була 10-літня школа, потім 11-літня. Це дуже такий травматичний досвід, що в нас було так, що з приходом нової якоїсь політичної сили мінявся Кабінет міністрів, і кожен новий міністр відкачував реформи своїх попередників. І в нас то 11-літка, то назад, то 12 років то назад. І, звичайно, що вся освітянська спільнота і батьки, вони вже дуже втомилися. І це відбулося просто знецінення навіть самого слова реформа, тому що всім здавалося, що за цим уже нічого не стоїть, це вже, знаєте, така пуста балаканина. Але з реформою все інакше, і щоразу, коли в нас міняється новий міністр, Олександр вже сказав, що ми вже 4-го переживаємо, то завжди є побоювання, чи не
катять цю реформу назад. Але так, як і думалося, як закладала Гриневич, яка почала цю реформу, що зараз цю реформу прийняло суспільство. Зараз вже багато педагогів зрозуміли, в чому її суть, поділяють її, приймають і хочуть, щоб вона продовжувалась. І батьки так само. І всі заміри комунікаційні свідчать, що це перша в історії всієї незалежної України реформа, яка отримує понад 60% підтримки суспільства. Жодна реформа в нас такої суспільної підтримки ще не мала. То це розуміє, звичайно ж, кожен новий міністр, який приходить, він розуміє, що краще продовжувати, бо якщо я зараз почну щось кардинально рубати, змінювати, відкачувати назад, то ця хвиля може ще й мене по голові накрити. Тому як змінилася структура, як це буде? Тепер 12 років навчання, це не означає, що багато батьків не сприймають і вважають, що 12 років – це більше, дітям так в школі не подобається, їм нудно, навіщо ще один рік. Але суть в тому, що цей 12 рік, він дає можливість якраз розвантажити програму і зробити перебування дитини в школі більш комфортним і більш продуктивним, а не от таким, як просто коли, знаєте, всі як уже там в тюрмі чекають, коли вже цей там останній клас, і начебто в мене життя почнеться. А насправді ці 10, 11, 12 років – це величезний шмат, це основний важливий шматок життя наших дітей. І дуже важливо, чим воно наповнене. То зараз у нас перший рівень – це початкова школа, ви можете бачити, з 6 до 10 років. Потім базова середня освіта до 15 років – це 9 класів, з 5 по 9 клас. Потім з 9 по 12 клас до 18 років іде профільна середня освіта. І тут може бути або ліцей, або академічний ліцей, або професійний ліцей. Ідея в чому полягає? До 9 класів всі вчать більш-менш базову програму. За винятком тих, хто перебуває в якихось спеціалізованих класах, наприклад. А вже 10, 11, 12 клас дитина обирає для себе якийсь напрямок, профіль, залежно від того, як вона розкрила свої здібності, як вона зрозуміла, що їй більше подобається. І оці останні 3 роки вона, бідна, не розривається на вивчення на максимально кращому рівні всіх предметів. А якісь предмети, які їй не надто, скажімо, не є для неї базовими в тій індивідуальній траєкторії розвитку, яку дитина для себе обрала, вона вивчає в трошечки меншому обсязі або у формі інтегрованих предметів. От, наприклад, я завжди любила мови і літературу. І в принципі, там якась хімія і так далі не так мене цікавила. Тому зараз я би, довчившись до 9 класу, я би хімію, біологію і, можливо, частину фізики вчила в якомусь одному інтегрованому предметі, для того, щоб загальне розуміння мати, пальці в розетку не доткнути і кислотою щось там не полити в реальному житті. Але більше годин у мене було би на вивчення мови, літератури і інших мов, оскільки я для себе вибираю філологічний профіль. І навпаки, якщо в нас донька, скажімо, закохалася в 8 класі в хімію, біологію і бачить себе, зараз вона на 4-му курсі медичного університету, то вона би в такому випадку якраз мовно-літературний цикл мала би як один інтегрований предмет для того, щоб все одно вміти правильно, без помилок писати, розуміти твори художньої літератури і мистецтва, але вона би поглиблено вивчала якраз ті предмети, які треба для її майбутньої професії, хімію, біологію, фізику, математику і так далі. І повернімося на один слайд назад і скажу про останній 8-й компонент цієї формули – це справедливий розподіл публічних коштів, який забезпечує рівний доступ всіх дітей до якісної освіти. Тут реформа освіти йде стик в стик і перетинається з іншою нашою реформою – децентралізації. У нас змінюється сама організація територіальних одиниць і створюються громади не так, як хтось колись поділив нам там отак області, отак райони, отак інакше. А люди об'єднуються і гуртуються залежно від того,
наскільки близько чи далеко якісь населені пункти розташовані одне від одного, які в них є там ресурси, як вони спільно бачать цей розвиток і так далі. І тому зараз, якщо раніше у нас всі кошти, всі податки збиралися і відправлялися на Київ, а потім з Києва якимись частинками поверталися в області, з області в район, і поки з району в село до якоїсь сільської школи ці кошти дійдуть, як правило, залишалась, знаєте, така жменька соняшникового насіннячка. То зараз все інакше. Зараз якби всі податки, які формуються в цих громадах і в нових територіальних одиницях, вони залишаються на місцях, і сама громада вирішує, в який спосіб вона цими коштами буде розпоряджатися. Плюс є іще фінансування державне для освіти, тобто гроші на освіту беруться з двох мішечків. Один мішечок – це податки місцеві, які залишаються в громаді, і другий мішечок – це та частина державного фінансування, державного бюджету, але яка направляється вже безпосередньо на цю територіальну одиницю, на цю конкретну школу, а не отак в обхід кругами, що поки воно дійде, так і невідомо куди дінеться. Алена, пробачте, коли ласка, у меня тут такая шильдочка написана, мы слухали, але. Пробачте, коли ласка, час наш виходить уже, але мені здається, є питання від наших колег. У мене на секундочку один останній слайд, де ви можете побачити ключові компетентності, їх 10. Власне, я якраз вже все і сказала і завершила, і все, що вам захочеться більше, ви зможете почитати в буклеті. Основні 10 ключових компетенцій, на які орієнтована реформа нової української школи, це математична грамотність, культура, екологія і здоров'я, уміння навчатися впродовж життя, іноземні мови, природничі науки і технології, цифрова грамотність, підприємливість, рідна та державна мова і соціальність. От, власне, ми і завершили, і я залишу просто слайд із календарем реформи і скажу, що ми радо спостерігаємося за тим, що ми якби вдало рухаємося цим календарем, який був запланований, і майже не порушуючи дедлайни. Тому налаштовані поки що оптимістично, з огляду навіть на те, наскільки ця реформа сприйнялася суспільством. Дякую за увагу, друзі, готова дати відповіді на всі ваші запитання. І Олександр, я бачу, теж вже приєднався. Дякую велике. Є питання, коли ласка? Пані Олена, я прошу вас розповісти про профорієнтаційну роботу у новій українській школі. Дякую. Дякую. Профорієнтація – це ще один з викликів, над яким ми працюємо, тому що, як правило, діти звідки черпають інформацію? Вони або щось бачать, ті професії, які є довкола, або вони орієнтуються на бачення своїх там рідних в родині, або щось, що розказує педагог. І тут виходить так, що довкола себе зараз ми в основному бачимо ті професії, частини з яких скоро вже може і навіть не існуватиме, і діти ні звідки не можуть довідатися про те, які професії можуть бути, що вони можуть обирати. Тому значна частина саме спрямована на профорієнтаційну роботу, зокрема те, що і ми в едкемпі робимо, це дати якомога ширше бачення самим педагогам про всі ті можливості, які можуть використати ті діти, з якими вони працюють. І в нас є, крім того, за підтримки міжнародних організацій зроблено дуже багато таких відеороликів, якихось фільмів, соціальної реклами, інших таких пояснень, які з одної сторони вони розказують, скажімо, орієнтовані на STEM, на ті професії, де традиційно мало жінок, і це, виходить, такі закриті можливості для дівчат. То є один напрямок, який розказує про ті професії, де дівчата могли би себе реалізувати, а поки що там їх нема. Навпаки, на подолання цих стереотипів. Так само і для хлопчиків, що якісь професії традиційно, стереотипно вважаються там тільки жіночими, але насправді це не так. От той же медбрат, у нас зараз навіть зміни
внесли, бо у нас раніше тільки медсестра писалася у трудову книжку. Якщо хлопчики йшли на цю професію, в них все одно в трудових книжках було написано медсестра. І вони не хотіли через те туди йти, їм давали, що це соромно. Того змінили, і тепер є така професія, як медбрат, і їх стало більше. Тобто це робота з педагогами, це робота з батьками, це запрошення людей цікавих професій, які би могли про це розказати, і це передусім ламання стереотипів, які є в нашому суспільстві, і націлення на майбутнє. Да? От цей футуристичний погляд, формування розуміння, що не можна зараз в сучасному світі один раз вибрати професію, провчитися в університеті, отримати диплом і потім все своє життя жити щасливо. Це вже нереально. Як свідчить дослідження, молоді люди, от, які зараз навчаються в школі, до 7 разів будуть змінювати свою професію. І тому важливо сформувати оце вміння, навчатися впродовж життя, перенавчатися, орієнтуватися і вибирати те, що тобі до душі, те, що тобі подобається, і не мучитися. Спітарня Алена, скажіть, будь ласка, а як ведеться, ну, тобто ми почули, що перші 3 класи вже працюють по програмі нової української школи, а як реалізується у більш старішій школі? Ми ж не можемо в 30-му році зробити усіх щасливими, хоча і не вчилися у такій чудовній програмі. Дякую. Дякую, дуже слушне запитання. Олександре, може ви б хотіли, я знаю, що це одне з улюблених ваших запитань, як відчути реформу в середніх класах, а не тільки початкових. Хочете, може ви відповісти? Ви починайте, я додам. Це те, над чим ми працюємо якраз і чим ми пишаємося. Це зрозуміло, що ті діти, то, які доростуть до 12 класу, да, а що робити з тими, які зараз реально? І от ми дуже багато шукали шляхи і радилися, і думали. І для себе ми зрозуміли, що от ця програма соціально-емоційного етичного навчання світова, яку розробив університет Емері, вона є частковим вирішенням цієї проблеми. З однієї сторони, в старших класах є можливість, оскільки, пам'ятаєте, ми говорили, один з компонентів реформи – це свобода педагогічна. Тобто є можливість для шкіл, для педагогів вводити якісь інтегровані курси, і це та можливість, через яку, правда, може реформа НУШ зайти вже в середні старші класи. Але чесно скажу, що цією можливістю користаються, але не так багато педагогів, як би нам хотілося. Є ще оце все острах, що щось не так, чи щось не вдасться і так далі. Але от ця програма соціально-емоційного етичного навчання, спрямована на розвиток м'яких навичок, вона дає можливість інтегрувати її у освітній процес 3 способами. Це може бути окремий предмет у варіативній складовій. Тобто у нас в структурі навчальних предметів в кожній школі є якісь обов'язкові предмети, є варіативна складова, які школа з батьками, з дітьми обирає самостійно, які це будуть предмети. Може туди бути інтегрований цей окремий предмет, він виписаний, розписаний всі уроки. Це може бути інтеграція в ті предмети, які є. Там є оці шматочки окремі, там вправи, техніки, практики, які педагоги, домовившись, вони можуть розподілити і повключати в ті предмети, які вони викладають, не запроваджуючи окремий предмет. І третя можливість – це використання цих уроків у позакласній роботі. Там, де є класний керівник, є оці класні години, воно легко теж інтегрується в позакласну роботу. Ми зараз, скажу, що все переклали українською мовою, і от уже скоро все це оприлюднимо, і запрошуємо вас долучатися і дізнатися більше про цю програму. Якщо треба буде, ми радо про неї розкажемо. Ми зараз з Олександром і з колегами проходимо постдок навчання в університеті Емері як тренери і тренерки саме для навчання педагогів використання цієї програми. І от для нас це таке концептуальне, масштабне рішення на рівні всієї країни. Зараз у нас іде пілот, але ми працюємо над тим, щоб в кожній українській школі ця програма була. Це якраз нам дасть можливість завести от всі ці компоненти НУШ, які є ключовими, не чекаючи, поки реформа доросте до 12 класу. Я можу додати буквально дуже коротко, що є на рівні держави ще зроблено 2 важливих дії, якщо ми говоримо про середню освіту, про старшу школу. Це те, що стосується розвантаження і перегляду навчальних програм в рамках вже, скажімо, старих державних стандартів. Це був величезний процес із долученням і батьківства, і учительства для того, щоб внести можливі зміни до викладання
навіть на етапі, поки нова українська школа до цих класів ще не дійшла. І другий важливий фактор – це перегляд і правил, і відношення видавництв, які друкують українські підручники, якість цих підручників і зміна підходів до викладання на рівні цих підручників. Я вже не кажу про третій важливий крок – це долучення великої кількості різних інноваційних освітніх проєктів, як за кордоном, так і народжених всередині України. І от Олена говорила багато про програму соціально-емоційно-етичного навчання. Я хочу зробити тут ще одне запрошення для вас, бо це визначна подія для всього українства, і ви можете теж до неї долучитися, бо вона буде онлайн. 20 жовтня ми проводимо таку онлайн-зустріч, діалог з лауреатом Нобелівської премії миру Далай-Ламою, який є натхненником цієї програми. Це буде одногодинна розмова про освіту і мир у часи пандемії. Тож ми вас радо готові там теж побачити у цій відкритій трансляції. І вже ми знаємо з Фейсбука точно, що кілька наших там українських педагогів у вас є, от, зокрема, Олександра Черкаса я вже побачила, то можете до них там Івана Страміло, так. в перервах, і вони вам, може, порозказують більше таких з практичних кейсів, коли буде час. Дякую. І ще одно таке питання у мене на коротенький адказ. Скажіть, коли ласка, у мене 2 роки назад на нашому білоруському дистанційному курсі по формируючому оцінюванню училася студентка, ваша наставниця з України, з Одеси. Ми вельми посябравали, до теперішнього часу сябруємо. І коли написала свої справоздачі, мене вельми уразила концепція, приємно уразила концепція вашого підручника по, не ведаю, правильно називається, по окружаючому миру. По окружаючому миру перший клас. Я досліджую світ. Але мене ще уразило і те, коли написала свою справоздачу, яка кількість мет треба було прописувати по вашій вот новій програмі, по требуванням. Скажіть, чи не повеличилась у ваших наставниках справоздачність? Ці не повеличилась кількість паперок, які вони повинні заповняти? Гарне, слушне запитання. Пані Олено, покажіть нам слайд з бюрокразавра. Дивіться, колеги, так сталося, що Едкемп ще, от якраз коли запускалася нова українська школа, долучився до важливої такої інституційної ініціативи і провів перше національне дослідження, яке називалося «Діти і папери», або про те, скільки, власне, паперотворчості у нас відбувається в українських школах. Ми навіть придумали такого героя, ви його бачите зараз на ваших екранах, його звати Бюрокразавр. Ось, ми вияснили, що, звичайно, дуже багато, на жаль, в українській школі до того часу існувала бюрократія. На різних рівнях. І на рівні вчительства, і на рівні адміністрації шкіл. І нам вдалося тоді ініціювати таке серйозне зміну, бо ми розуміємо, що раціональна бюрократія, вона має існувати. Бо певні документи, процеси, їхнє оформлення – це необхідно для того, щоб підтримувати логіку системи. Але, звичайно, вона не має бути надлишковою і забирати так багато часу, скільки воно забирало. Ми змогли, от завдяки того, що долучили 10 тисяч голосів спільноти відповідального вчительства до аналізу цього процесу, потім до лобіювання цих змін на рівні міністерства, ми змогли знизити цей рівень тиску паперотворчості за оцінками незалежних експертів на 22%. І, звичайно, є речі, які, на жаль, залишаються. Це пов'язано не тільки з вимогами міністерства. У нас дуже багато активно місцева влада продовжує продукувати різного плану звіти і документи, оскільки є та сама децентралізація. І люди, кадровий склад на місцях, він в процесі трансформації. Є, звичайно, така група людей, яка без тиску через папери не бачить, скажімо, іншої мети для свого існування. Але ця ситуація, вона змінюється. Зрозуміло, що впроваджені реформи,
будь-якої зміни, насправді, це завжди нелегкий процес. Якщо ви відкриєте, от нещодавно було опубліковано новий державний стандарт для базової середньої освіти, і побачите, скільки там є різних документів, і про очікувані результати, і про модельні навчальні програми. Там багато дуже інформації. І так от спершу в ній розібратися непросто, а потім ще цю інформацію підтримувати і для себе. Що, розумієте, нова українська школа дає можливість створювати навчальні програми під ваші потреби. І це неабиякий труд. Але держава розуміє, що не всі вчителі-вчительки настільки творчі і мають такий, знаєте, позов все це робити і так глибоко входити. Тому існують і модельні програми, і, скажімо так, готові рішення, які можна використовувати, вкладаючи менше часу. І завершимо, я думаю, ми такою метафорою, яка склалася випадково. Ви бачите, за Олександром фон такий сучасний, абсолютний хай-тек, а в мене на фоні такий килим, бо я в бабусі в селі зараз, і це найпристойніший фон, який в мене тут є. І це якраз метафора в цьому є, що найліпше – це зберегти все те найкраще, всі ті найкращі традиції педагогічні, які ми маємо, але все ж таки включити ту сучасність і той погляд у майбутнє, без якого ми не обійдемося. І от в поєднанні цих двох компонентів буде найкраще рішення. Дякую, вялікі колеги, моцного вам здоров'я, поспіхів і до зустрічі. Та зустрінемося. Вам успіхів, гарного вам еткепу. Дякую, дякую, вялікі.